7 жовтня, середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Європейський Союз готовий долучитися до створення платформи по деокупації Криму. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський за підсумками саміту Україна-ЄС в Брюсселі. Він зазначив, що отримав запевнення санкцій, ЄС діятимуть до повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. За його словами, учасники зустрічі детально обговорили регулярні порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму та залучення ЄС до захисту кримчан, що страждають від окупації політичних переслідувань на півострові. Президент Європейської ради Шарль Мішель наголосив, що Європейський Союз продовжуватиме підтримку територіальної цілісності України та засудження незаконної анексії Росією Кримського півострова. Ми детально обговорили регулярні порушення прав людини в Криму та залучення Європейського Союзу до захисту кримчан, що страждають від тимчасової окупації і від політичних переслідувань. Я радий, що Європейський Союз принципово готовий долучитися до нашої ініціативи щодо формату «Кримська платформа». Підтримка з боку Євросоюзу Мінських угод і невизнання анексії Криму та Севастополя Росією залишаються з нашого боку непохитними. Санкції на підтримку цієї політики були продовжені 1 жовтня. Також у нас є конкретні персональні санкції проти осіб, які будували Керченський міст. Кроки Володимира Зеленського спрямовані на подолання цього конфлікту дуже важливі. Ми закликаємо Росію взаємно здійснювати такі кроки, щоб знайти мирне врегулювання, яке поважало суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію виконати свої зобов'язання. Лідери кримсько-татарського народу разом із президентом України Володимиром Зеленським повинні сісти за один стіл та знайти порозуміння. В цьому переконаний голова кримсько-татарської діаспори в Стамбулі та член Всесвітнього конгресу кримських татар Джелал Ічтен. За його словами, тільки таким чином можна вирішити кризу, яка виникла у відношеннях з Офісом президента. Як відомо, за час президентства Зеленського президент бачився із лідером та представниками Меджлісу лише 2 рази. Після цього за нерозумілих обставин заплановані зустрічі відкладають. Наш кримсько-татарський меджліс повинен бути поряд із Зеленським. Зараз голова держави він. У нас немає потреби сваритися із ним. Ми повинні сісти за один стіл із Зеленським та знайти спільну мову. Зеленський – недосвідчений президент. Мені здається, він керівник, що перебуває під впливом людей із радянським менталітетом. В Україні вже обрали президента. Незалежно від того, в яких опозиційних партіях знаходяться представники нашого народу, заради кримських татар, які знаходяться в полоні, необхідно обов'язково спілкуватися із Зеленським в рамках демократичних правил. Наразі він керує Україною. У нас немає бажання воювати з Україною. Тому зі свого боку ми можемо допомагати в деяких діях Зеленського. У мобільному додатку «Дія» повноцінно запрацювала електронна довідка внутрішньо переміщеної особи. Для цього потрібно лише встановити мобільний додаток та пройти електронну реєстрацію. Довідка відображає прізвище, ім'я та по батькові її власника, стать, інформацію про документи, які підтверджують особу, зареєстроване і фактичне місце проживання. Таку довідку можна пред'являти без паперового аналогу. Вона полегшить життя майже 1,5 мільйона українців, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, зазначили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Хворому на COVID-19 Петру Порошенку стало гірше. Про це повідомила дружина 5-го президента Марина Порошенко. За її словами, у нього двостороннє запалення легень. Наразі він у лікарні, але лікарі навіть не можуть взяти кров, бо вона загусла. Через це неможливо зробити аналіз, щоб промоніторити перебіг хвороби. У 55-річного Петра Порошенко діагностували коронавірус 29 вересня, а 3 жовтня стало відомо, що його шпиталізували. Тим часом коронавірус б'є нові рекорди в
в Україні. За останню добу захворіли вже 4753 людини. Померли від ускладнень 77 пацієнтів. Найбільше нових випадків зареєстровано в Харківській, Київській, Одеській областях та у місті Київ. Мета, щоб наші можливості повністю перекривали відповідно потребу країни. І зараз ми вийшли більше 30 тисяч на тестування. Ми хочемо до грудня місяця, щоб це було не менше 50 тисяч тестів ПЛР, які будуть робитися саме в державних закладах. Те, що стосується наших потужностей. Окрім того, в нас є ще один метод, який ми запроваджуємо, він тільки з'явився в світі. Це так звані тести, швидкі тести на антиген. А в окупованому Криму кількість інфікованих б'є чергові рекорди. Минулої доби COVID-19 виявили у 118 людей. Ще 4 померли. Окупаційний парламент півострова навіть перейшов на дистанційний режим роботи. А тим часом до окупованого півострова масово їдуть москвичі. В російській столиці запровадили локдаун. Третину населення перевели на дистанційну роботу. Школи і садки зачиняються, а рятуватися вони вирішили в Криму. Окупаційний очільник півострова Сергій Аксьонов вже пожурив кримчан за відсутність дисципліни і додав, що російські туристи не винні в такому стрімкому поширенні хвороби. Про коронавірусні брехні окупантів та інші події з життя окупованого Криму далі у сюжеті. Росіяни не винні, а кримчани недисципліновані. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов звинуватив жителів півострова в стрімкому зростанні кількості інфікованих. Пожурив людей і за масові зібрання на весіллях та інших заходах. Тепер же лікарні не справляються з кількістю хворих. Лише минулої доби їх побільшало на 118 людей. 4 померли. Щоб убезпечитись, навіть окупаційний парламент Криму змінює графік роботи. На осінньо-зимовий період колаборанти збиратимуться і голосуватимуть тільки по відеозв'язку. Звичайним кримчанам приготували міну уповільненої дії – московських відпочивальників. Через локдаун і закриті установи в багатьох російських містах вони вирішили перечекати пандемію в загарбаному Криму. Місцеві не в захваті, бо ж пам'ятають, що кількість інфікованих почала рости після безконтрольного напливу російських туристів. У людей возникает, как и раньше, вопрос, где же логика, ведь все просят на принудительную изоляцию отправить всех жителей Крыма. Звучат мысли вплоть до того, чтобы вообще закрыть Крым для приезжих, а сейчас устремились вновь потоки из различных российских городов, ну, в частности, из Москвы в первую очередь, потому что там наблюдается в настоящее время каникулы. Сильні зливи окупантів не врятували. Хоча маріонеткові урядовці запевняють у зворотному. Аксьонов похизувався, що завдяки балканському циклону, що пройшовся півостровом минулого тижня, Сімферопольське водосховище поповнилося на 150 тисяч кубометрів. Це трохи більше, ніж столиця півострова використовує впродовж доби. А села Анаюрт, Айкаван, Акрополіс і Строгановка від завтра і до ранку 9 жовтня води й зовсім не побачать. Відключення стосується і всього Київського району столиці. Керівництво окупаційного підприємства «Вода Криму» запевняє, що за цей час ремонтуватимуть пошкоджений трубопровід. А окупаційна влада Ялти знайшла підживлення для села Блакитна Затока. Там примусово викупили 5 приватних водоносних свердловин і хочуть провести трубопровід до Блакитної Затоки. Втім, посуха дісталася вже й південного узбережжя Криму. Місцеві блогери зафільмували, як зараз виглядає водоспад у Чансу. Вот посмотрите с человеком, какой он здоровый этот водопадик. Но, как видим, сейчас он пересох, воды особо немного стекают, капельки только.
Запальний відпочинок окупантів. В Ялті зайнявся санаторій для військових Чорноморського флоту. Вогнище, яке охопило весь верхній поверх, помітили місцеві рано вранці. Вони ж і викликали бригаду пожежників. За попередніми даними сталося коротке замикання, після чого зайнялося покриття між покрівлею і 8-м поверхом. Звідти спішно евакуювали 300 сонних окупантів разом з родинами. Владислав Стужук, Заман, АТР. На Донбасі минулої доби російські окупанти знову порушили режим всеосяжного припинення вогню. Бойовики обстріляли українські позиції з гранатомету та стрілецької зброї. Втрат у підрозділах Об'єднаних сил немає. Так, у районі відповідальності ОТУ «Схід» противник відкривав неприцільний вогонь із підствольного гранатомета поблизу Зайцевого, а зі стрілецької зброї неподалік Водяного. Ворожі постріли були неприцільними, тому українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Бойових втрат і поранень серед українських захисників не було. Від початку поточної доби, 7 жовтня, по всій лінії розмежування спостерігається тиша. Порушень досягнутих мирних домовленостей не зафіксовано. Культура приготування борщу увійде до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Таке Міністерство культури та інформаційної політики України рекомендувала експертна рада. Це важливий крок для підготовки номінаційного досьє до переліку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові. До зустрічі.